разу Самбукол. Мушкетер імунітету. Вітаю вас, я Юлія Бенкендорф, і до вашої уваги прогноз погоди в Україні на четвер, 1 грудня. Спонсор показу Самбукол. Самбукол – мушкетер імунітету. 1 грудня – визначний день в історії нашої держави, адже в 1991 році відбувся всеукраїнський референдум, на який було винесено лише одне питання – чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України? У референдумі тоді взяли участь майже 85% населення України, із них більш як 90% проголосували «за». Так твориться історія, адже такою ж значимою буде й погода, дізнаємося за мить. Переважно засніженим буде захід України цього дня. На Волині сніг буде мокрим, а от Чернівецька область опадів не побачить взагалі. За словами синоптиків, нічні мінус 2 замінять 2 градуси тепла в день. Мінлива хмарність спостерігатиметься майже всюди на сході країни. Харківщину повністю обступлять хмари. Опадів у регіоні не очікується. Температура повітря в день становитиме 2 градуси морозу, вночі – до мінус 8. Північний регіон буде ледь вкритий снігом, рясно засніжить лише в Чернігівській області. Щодо температури повітря, то нічні ртутні стовпчики опустяться до 6 градусів морозу. Денні покажуть не вище 1 тепла. Невеликий сніг засіє майже увесь центральний регіон, а от на території Кіровоградської та Дніпропетровської областей опадів цього дня не буде. Вночі стовпчики термометрів покажуть мінус 7, в день до 1 тепла. Абсолютно сухо буде на півдні України. Регіон огорне мінлива хмарність. Вдень температура повітря становитиме до плюс 3, вночі – до 7 градусів морозу. Київ цього дня буде вкритий невеличким снігом. Після нічного 1 морозу температура повітря в столиці вдень становитиме 0 градусів. Таким буде четвер, 1 грудня. Я, прощаючись з вами, бажаю всім гарного настрою за будь-якої погоди. Нехай вам щастить! Спонсор показу – Самбукол. Мушкетер імунітету.